дивлячись на масові нічні обстріли, що ведуться рашистами, Нікополь поступово відновлюється. З самого ранку комунальники взялися за ремонт понівеченої інфраструктури, лагодять газо- та електропостачання. Поблизу постраждалих багатоповерхівок працівники МЖТІ разом із головами ОСББ безкоштовно роздають мешканцям плівку та ОСБ-профіль. Також для зручності нікопольців щодня по проспекту Трубників, 24, працює пункт видачі матеріалів для вікон і балконів.